тварини, як і люди, дуже болісно переживають усі події, які є у нашому суспільстві. Звичайно ж, війну не всі тварини можуть переживати добре. І так розуміємо, що сьогодні до нашої студії прийшов актор, так його можна назвати, це Теша, це актор цирку. І, звичайно ж, з ним чудові люди, які дресирують тварин, які знають, як правильно з ними обходитись і взагалі мають величезний досвід у спілкуванні з тваринами. Тож, Олена Майчук, членкиня творчої спілки Асоціації діячів естрадного мистецтва України, Дар'я Майчук, дресирувальниця тварин, артистка циркової компанії України. Ну і Теша, звичайно ж, так, сьогодні у нас троє гостей, можна сказати, у студії. І будемо говорити про Тешу, про те, що йому виповнюється 16, вже виповнилося 16 років. Теша у нас вже старожил, можна сказати так? Да, мені кажется, так? Можна назвати його довгожителем. Ну і з приводу книги рекордів Гіннеса, от пані Олена, ви казали, що хотіли його записати в книгу рекордів Гіннеса. От з яким питанням ви звернулися до них і чому не записали, розкажіть, будь ласка. Це, може, навірно, ко мені більше питань. Когда наступила Теша на день рождения, я поняла, что, наверное, страна должна знать этого артиста цирка, который подарил зрителю много представлений. И я набрала книгу рекордов Украины. Меня спросили, что за запад, так сказать. Я говорю, у меня живет со мной енот, которым он артист цирка, ему столько-то лет. Они были удивлены и сказали, это просто невероятный возраст. Но, к сожалению, были какие-то изменения в книге, по правилам книги рекордов Украины, и они больше не фиксируют... Вік не фіксують. Больше, Ну, шкода, звичайно, але ж він сьогодні в нашій студії, він артист, де побував в різних містах України, в різних куточках, ви з ним виїжджали. І за приділи України. І за Україну, так, вже він знає, що потрібно, як себе поводити, що показувати, як спілкуватися. Ну, які особливості Теші? Чим він цікавий? Так, ну, Теша очень любвеобильный мальчик, можно так сказать. Он со всеми дружит, с животными, только не считая мелких, так сказать, там, птичек. Кого может съесть? Да, это все равно остается хищником, неважно, в неволе он живет или нет. Мы поддерживаем их рацион, даем также и живой корм, мясо, рыбку. Вот, у Теши... У него идет реквизитная работа, это стоит две тумбы, между ними идет такой бум, по которому он вверх ногами ползает. К этому трюку пришли еще мои родители, так как, да, начинали дрессировку мама с папой. Так, вот. Пані Олена, це така сімейна династія. Ми знаємо, що ви справді особливі люди. Ви все життя в цирку, можна сказати так, і виховали дітей своїх також там. І ви на вашому рахунку є такі рекордні випадки, коли ви дресували тих таких тварин, яких дуже важко було дресувати. І ми знаємо, що вдало виходило у вас усе. Так. І концерти з вашою участю, і ті виступи, вони завжди були з успіхом. Так? Так, пані Олено, з приводу такого номеру, це був придуманий вами, так? Так, ну, справа в тому, що Теша випадково к нам потрапив. Коли ми працювали номер з птахами, пташина феєрія, де було в нас біля 100 голів пташків, птахів різних, от. І ми шукали ще поповнювати птахів. От. І коли я обратилась в зоопарк в один, от, мені сказали, у нас є єнотик, просто нам його зараз хотілося б определити. Возьмите себе, пожалуйста. Ну как это еноти, как птица? Ну это вообще нереально. Они несовместимы. Ну меня так уговаривали, он к ним... Кто такие? Теша. Він до них потрапив випадково. Ага. Також бартер був з ним. Ну, естественно, они меня уговорили. И вот с тех пор Теша стал основоположником номера «Смешанная группа тварин». Ну, він там яку роль виконує?
Расскажи, как вы придумали этот трюк? То, что реквизит был уже под Тешу. Вначале, конечно, Тешенька наш просто с нами, мы с ним гуляли, следили, но мы все время с пташками. А тут енот, когда так гуляли с ним вместо собачки, присматривались. И мы работали в шапито, и были натянуты стропы. И просто он один раз взял, залез и полез вниз спинкой, вниз головой. Полез. Дуже гарно поліз, ви побачили, дуже що гарно, воно непогано. Это трюк, это трюк. І отак от ми за ним наблюдали, он показував свої способності. И, конечно же, стал артистом номер один. Зіркою. Да, зіркою. Коли виходить Теша, спочатку птахи, тобто це такий номер птахи, потім Теша виходить, так? Ні. Хотя, да, было такое, что мы вставили в номер с птицами, чтобы обкатать Тешу, мы еще пару собачек, ну, не один же Теша будет там с птичками, раз уже Теша есть, собачек туда добавили. И у нас разросся номер, как бы получилось, и птицы, и смешанная группа. И дошло до такого предела, что надо было уже разделять, и уже был готов второй номер постепенно. И вот у нас так получился, благодаря Теше, второй номер, смешанная группа тварин, с яким зараз вот Даша тепер, працює. А в Даші як вам? Це ж треба одній людині з тваринкою працювати. Чи він може і з вами працювати, і ще з кимось? От як ви знаходите спільну мову? З Тешей? Ну, так, Теша може бути, чи інші тваринки. Ну, якщо мама з ними працювала, до вас він також буде йти добре? Дело в тому, що я ж цирковий ребенок, я з самого дитинства з родителями. То есть, когда привезли Тешу, я приїжджала к родителям на канікули, і можна так сказати, що он был вообще дикаренок, он кидался на нас всех, и я с ним сидела, да, вообще сутками, мне хотелось с ним познакомиться, мне хотелось ему объяснить, что нам можно доверять, и я с ним, в общем, все лето я провела рядом с Тешей, и мне кажется, наверное, я одна из первых, да, добилась того, что он взял с рук, там, вкусняшку, и мы с ним пошли гулять. Він зараз так носика опустив, я дивлюсь, він просто, ну, йому добре, так, йому просто подобається. Не удивляйся, ему было півроку. Сейчас уснёт. Да, он уже был, так сказать, взросленький. Это возраст для дрессуры уже большой. Тобто він міг і не навчитися нічому, тільки завдяки тому, що ви вмієте, знаєте, як правильно ставитись до тваринок, і така любов у вас величезна до Теші, так? І, звичайно ж, Теша це відчув і захотів віддячити, мабуть, я думаю, так, з вами все робити те, що роблять інші. Ну, справді, номери з'являються, мабуть, складно з одного боку, з іншого боку можуть бути і випадково, як от в такому випадку. Тобто ви слідкуєте і дивитесь, як же треба пристосуватися до того, що є у вас. Да, то есть не их под нас подстраивать, а вот почему берутся животные маленького возраста. С маленького возраста проще понять, к чему животное более способное. Кто-то высоко прыгает, кто-то любит ползать. Вот Теша нам показал, что он очень легко справляется с трюком вниз головой, так сказать, пролазить пару метров в одну сторону, в другую, делать поворотики еще. То есть это они нам сами все показывают, а мы уже должны потом понять, как нам это внедрить в номер, новые трюки добавить и так далее. А скажіть, будь ласка, справді, це ж дуже складно, якщо особливо тварина, ну, небезпечна, вона може вкусити, вона може там, може їй щось здатися, може світло там якось не так, наприклад, світить, як їй хотілося б. І тварини ж, вони не будуть себе тримати в руках, як люди, так? Вони все одно будуть реагувати якось інакше. Ні, звісно, бувають всякі случаї. Допустим, от у Теші, коли у нього починається, ну, брачний період, то це становиться агрессивное животное, он неоднократно меня кусал, и здесь уже задача дрессировщиков, когда идет работа с животными, то есть следить, и то есть мы знаем про эти периоды, и быть аккуратными, то есть не показывать людям, что это вот сейчас там я его руку быстрее уберу, чем делала это до этого, это, ну не знаю, как это правильно сказать, не опыт, а... Та и досвид, а ну, як же, да, звичайно, да, конечно, через опыт. Досвид, все ви потім то есть бачите. Весь номер нужно следить за животными, кто куда идет, что к чему готовиться, некоторые показывают, что сейчас вот я хочу там укусить там соседнюю собачку, допустим, ты должен за этим всем следить и предотвращать всякие вот я такие вот нежелательные ситуации. Я бы даже сказала, что дрессировщик ситуации. Это тот же зоопсихолог. Ты
Вы створили досконально свое життя. Знаешь, да, их повадки, да, ты знаешь, когда он прищурил глазик, что это, о чем это он уже подумал, или прижал ушко, ага, а он подумал об этом. Вот, да, дрессировщик только вот вниманием в процессе наблюдения за животным. Дівчатка, беріть чайок, прощайтесь. Ми сьогодні справді маємо таку чудову нагоду подивитися на цього класного єнотика, так? Але ж у вас ще в арсеналі багато різних тваринок є, так? Хто є ще? З ким ви зараз працюєте? У нас ще насухи. Это тоже очень смешные. Они немножко похожи на енота, но у них свои также есть особенности. Потом лисы. Собаки разных пород, имбирские зененхунды, бобтейл и шарпеи. Вот, кролики в номере, и недавно сделала номер с голубями. Угу. Это, мабуть, да, очень феерично выглядит. Буквально до войны, да, это отдельный номер был. Вот, ну, я думаю, в будущем еще будет. Угу. З приводу цирку і роботи, яка зараз там відбувається, дуже напружена, і вона от така от благодійна, і волонтерська, і багато приходить людей зараз подивитися на тваринок. Чи з'явились у вас люди з інших міст України? Чи приїхали до колективу, приєдналися? Чи з'явилися тварини різні? Ну, тобто, як от, чи це все тими силами того колективу, який був раніше створений? Ну, ні. Дело в том, что коллектива сейчас нет из артистов. Все разъехались кто куда, по домам. Ну вы же Мы Мы вымушены, так сказать. Переселенцы. Да. Это вообще отдельная история. Да, конечно, сейчас есть... У нас собралась небольшая команда. У нас есть клоун коверный с рубежного гена. Есть инспектор манежа, вот, мы дрессировщики, есть местные артисты некоторые, и мы такой сплоченной небольшой командой уже делаем благотворительные представления. У нас уже целый план расписан на июль месяц, не только представлений, пока мы держим это в тайне. Да, сегодня был уже первый выезд ребят, и... Пытаемся, да, не то что пытаемся жить, пытаемся мирно жить. В общем, как-то хочется так. Помогать. Не хочется, ну, тяжело сейчас всем на самом деле. И не хочется просить помощи, а хочется наоборот помогать. Ну, наша аудитория это в основном детки. До войны мы с мамой делали также благотворительные всякие представления, ездили к деткам в интернаты, к деткам инвалидам и так далее. И очень хочется помогать. Дівчата, а ви ж знаєте, насправді це так, це така серйозна, колосальна робота, якою ви займаєтесь, але ж їх треба годувати тварин. Це ж постійна така, ну, постійні навантаження на вас. Треба купувати їм спеціальні корми, це ж не просто так. От вони ще йдуть печеньку кушати. Треба десь шукати, а ми знаємо, що фінансування зараз складно з цим. Як ви це вирішуєте? Чи звертаєтесь кудись? Ну, я так розумію, що ви не дуже любите звертатися. Вообще, так. Дуже не люблю це робити. Так сказати, ізначально була якась фінансова... Ой, я ще заплачу. Ну, не так. Важко. Да. Буває, що люди пропонують самі допомогу. Ну, так, це удивительно. Цього немножко не вистачає. Тут, коли ми робили в метро у нас в місті представлення циркове, я сидела в первом ряду, и, ну, действительно, это, ну, настолько трогает. И мне контролер наш цирковой подала пачку корма для хомячков и говорит, это вам от зрителя. Это тронуто было, ну, тронуто до глубины души и просто, ну, реально мы не просили. Хотя там, да, шел сбор благотворительный на корм животных. Кстати, об этом я узнала уже там. Да, мы я узнали уже брошюрку. После, да, организаторы сделали такой. Но этого было очень мало, и, ну,
Да, я розумію, звичайно, так. Ну, знаєте, зараз справді всі об'єднуються, всі розуміють, що потрібно і як треба. І ми знаємо, скільки ви всього віддаєте. І дуже хотілося, щоб люди також звернули на це увагу, щоб вони розуміли, що потрібно завжди все. І якщо будуть приходити до вас, то можливо, візьмуть із собою чи корми, чи те, що потрібно для тваринок, так, щоб їх підтримати. От подивіться, як він класно зараз їсть. Це чудовий Теша. Настільки приємно взагалі бачити його здоровим, живим, гарним ось таким. І дуже хочеться, щоб він ще багато прожив років, так. І щоб виступав, так, і показував нам чудові номери. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую за ту роботу, за ту благодійність, яку ви несете. Ви несете таке щастя в очах дітей. А це завжди дуже треба, це потрібно. І справді ми розуміємо, що зараз це такий безцінний вклад, який ви можете зробити. Мирного неба всім бажаємо. Здоров'я, в першу чергу, це і вам, і, звичайно ж, Теші. І щоб нехай все буде добре. Зустрінемося вже на наступному тижні. Дивіться телеканал «Відкритий» і програму «Фреш». До побачення.